Шановний Володимир Борисович, всій країні вже відомо факти незаконного захоплення влади в місті Чернівці фірташевськими запроданцями. Вони пішли далі. Вони тепер хочуть заморозити моє рідне місто Чернівці. Було відключено від опалення Буковинський медичний університет. Ліміти були. Було відключено від опалення Чернівецький національний університет. Пішли далі. В Хотині відключають адміністративні будівлі. Вони навіть морозять свою міську раду, де вони сидять. Скажіть, будь ласка, я вчора звернувся з трибуни парламенту до Генеральної прокуратури, до Служби безпеки, тому що такі факти по всій Україні. Вважаю, що це агресія, вважаю, що це диверсія, коли воєнний стан починають включати будівлі по всій Україні. Вимагаємо від правоохоронних органів відреагувати, також від національного регулятора, бо він мовчить, і також була жорстка реакція уряду.